Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Асіф Алієв, я головний редактор інформаційного агентства «Кримські новини» Grim News. Я хочу подякувати Український кризовий медіа-центр за те, що організували таку зустріч, подякувати нашим спікерам, які прийшли в цей час, і всім гостям, які тут зібралися. Перед тим, як почати нашу розмову, я пропоную переглянути ролик, який ми підготували про наше агентство, про наш медіапроєкт Grim Media. Незалежний медійний майданчик про Крим і кримських татар. Наша місія – показати вам обличчя вільного Криму, розповісти про корінний народ, який активно бореться за свободу і готує ресурс для відбудови і встановлення історичної справедливості. Понад усе ми любимо наш Крим. І для нас важливо, чим живе кожен кримський татарин. Ми радіємо і тішимось успіхам та перемогам наших співвітчизників у всіх сферах – у політиці, культурі, науці і спорті. Експерти, історики, державні діячі, письменники та митці. Всі, кому не байдужа доля Криму та корінного народу. Пишіть нам, надсилайте свої публікації, ми обов'язково їх опублікуємо. Ми не чекаємо, ми вже перемагаємо. Дякую. І одразу я хочу перейти до нашого слайду, який підготувала наша команда на чолі з Тетяною та Рустемом Муратовим. Зараз вона має включитися. Історія нашого бренду, вона наличує, в принципі, як 3 місяці, як ми почали називати себе Крим Медіа. Попри це, наш сайт Grim News, Кримські новини, це складова частина Крим Медіа, який включає в себе також продакшн, відеопродакшн, соціальні мережі. Сайт був створений у 2005 році, тоді ми отримали від українського теле- та радіомовлення ліцензію. І офіс наш був в місті Сімферополь в Криму, але після окупації ми намагалися залишитися в Криму, проте нам це не вдалося, тому що ФСБ дуже сильно пресувало всіх наших працівників, головного редактора Гаяну Юксель викликали на допити в ФСБ. І тому в 2015 році ми переїхали до Києва. І тут почалося друге дихання у нашій редакції. Прийшли нові люди, нова команда. І так само в 2015 році була створена наша редакція в Туреччині. Ми, я думаю, єдине інформаційне агентство, яке має 2 повноцінні редакції. Одну в Києві, іншу в Туреччині. До речі, її очолює кримська татарка Ісма Кесар, яка працювала ще в Криму. Вона дуже довго працює в нашому агентстві. І в 2016 році, в 2015 році ми переїхали сюди, і разом з усією Україною ми пережили все, що переживав український народ. Тобто і пандемію, і війну. І десь 3 місяці тому ми прийняли рішення трохи про наш ребрендинг і про наш бренд, про те, яким має бути Grim Media. Я б хотів би, щоб про це розповів наш керівник Імран Усеїнов. Як позиціонує себе Grim News зараз? Чим відрізняється від інших українських медіамайданчиків? По-перше, дуже дякую за організацію нашої презентації, дуже дякую всім, хто присутній. Кажучи про яким має бути кримське медіа тут на материковій частині України, ми розуміємо, що, по-перше, в нас дуже обмежений доступ до інформації на тимчасово окупованих територіях. І враховуючи це, ми маємо бути максимально близькі з людьми, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях, в тимчасово окупованому Криму. Чому ми кримсько-татарське медіа? І ми насамперед називаємо себе активом кримсько-татарського народу і розказуємо про кримських татар тут в Україні, про кримських татар, які в Криму, розказуємо українцям і українському суспільству. І в той же час ми намагаємося максимально надати інформацію в Крим про Україну, про українське суспільство, про світ і максимально дати той посил в Крим,
що ми не забуваємо, ми одне ціле, і ми завжди будемо підтримувати на порядку денному питання кримських татар, питання Криму і питання тимчасово окупованих територій. А як відбувається комунікація з Кримом, з кримськими татарами, з кримчанами, які відбуваються? Про те, що окупована територія. Ну, по-перше, напевно, 70% наших кадрів, вони всі з Криму. Тобто ми всі жили в Криму, як мінімум, до 2014 року. Хтось перебував іще й під час окупації, особисто я там до кінця 2016 року перебував постійно. І як мінімум в нас є там родичі, друзі, знайомі. Ми підтримуємо також зв'язок через соціальні мережі. Ми знаємо, що наша основна аудиторія, наприклад, в деяких соцмережах – це кримські татари, які знаходяться в Криму. Це кримчани, які знаходяться в Криму. Це лояльні люди до України, які знаходяться в Криму. І тому цей зв'язок ми не втрачаємо, і ми максимально намагаємося поліпшити цей зв'язок, його зміцнити і працювати над тим, щоб максимальний фідбек отримувати від наших читачів, наших підписників, слухачів і глядачів в тому числі. Можеш розповісти про команду Кримньюз вкратце? Ну, в нас команда досить нова і молода. По-перше, напевно, почну з вас. Асіф Алієв, головний редактор нашого сайту Кримньюз. Досить довго працює в цій команді, довше за мене, і знає взагалі всю ідеологію цього медійного агентства. І дуже часто нам, як молодим співробітникам, підказує і направляє тоді, коли це треба. За це я дуже вам вдячний. Потім хочу розказати про авторку нашого проєкту «Обличчя вільного Криму» Наджію Аметову. Це один з найпотужніших проєктів Криммедіа, який зараз є. Наджія Аметова, окрім того, що веде саме цей проєкт, вона також є журналістом і не випадає. От знаєте, я дуже ціную журналістів, які, окрім того, що ведуть студійну роботу, люблять також працювати і в полі. І Наджія Аметова одна з таких талановитих журналістів. І мені здається, що це дуже важливо. І ще хочу сказати про Руслана Халапова, який теж є автором проєкту «А що про Крим?». Це підкаст, який теж можна слухати на наших майданчиках. І також дуже талановитий журналіст. Я з ним працював особисто на Суспільному і дуже обдарований і професійний журналіст. Окрім цього, в нас є дуже потужна операторська і режисерська команда на чолі з Айдером Умєровим, який, в принципі, нам допомагає зробити якісну і дійсно презентабельну картинку в наших соцмережах, на нашому Ютубі. І тобто він є нашими очами, і він саме дає нам ту якісну і високу картинку на високому рівні. І також, звісно, в цьому йому допомагає Ідіє. Це теж наш оператор Ідіє Османова, яка, чесно кажучи, вона опановує для себе нові можливості, вона опановує для себе операторську роботу. І хочу сказати, що це людина, яка за короткий час змогла дати дуже якісну і круту картинку як оператор. Вибачте, що я такою журналістським сленгом розмовляю, можливо, не всім зрозуміло, але я думаю, тут всі журналісти і всі знають, що таке картинка і тому подібне. Я ще, якщо можна, хотів би додати про політику нашого медійного агентства. Окрім того, що ми розказуємо про кримських татар в Криму, окрім того, що ми розказуємо про Крим, про український Крим і про Україну в Криму, ми ще також розказуємо про тюркський світ. Ми знаємо, що кримські татари, а через кримських татар і Україна є частиною тюркського світу. І тому ми за цим теж дуже уважно слідкуємо. Всі події, які відбуваються в Туреччині, в Азербайджані, в країнах Азії,
Ми це все відслідковуємо, ми про це розказуємо і, звісно, намагаємося вибудовувати нові зв'язки з представниками ЗМІ, які знаходяться і працюють в цих країнах. І також, звісно, ми розказуємо і про мусульманський світ, про арабський світ, про ісламські країни і всі події, які там відбуваються, ми намагаємося утримувати на порядку денному. Я б хотів би ще додати про ще одного члена команди. Це, власне, керівник проєкту Імран Хусейнов. Я Імрана знаю вже декілька років, і якщо говорити про нашу внутрішню кухню, під час робочих нарад буває те, що ми в якомусь питанні сперечаємося. Можу сказати, що Імран добра людина. От. Попри те, що у нас бувають творчі сперечання, якісь обговорення, я завжди відчуваю розуміння. Тому я радий, що у нас є така людина, попри те, що у нас буває там різне бачення, але це добре, що такі самі керівники, які піклуються не тільки про саму роботу, не тільки про журналістську роботу, а також займаються грантами, проєктами і решта. От тут говорили про проєкти, тому я пропоную наступний слайд про наші два проєкти. Один з авторів проєкту – це Руслан Халапов. Він наразі бере участь в зйомці і він не зміг прийти. Тому його проєкт називається «А що про Крим?». Саме під час цього проєкту він обговорює доволі непрості, доволі суперечливі питання з гостями. На жаль, він міг би сам про це розповісти, але не зміг прийти. Але у нас, як вже сказали, є Наджія Аметова. От, Наджія, у тебе є мікрофон, тому я не буду передавати. Я спитаю тебе, от ти авторка власного проєкту «Обличчя вільного Криму». От, хто для тебе презентує цей вільний Крим? Ой, ну, по-перше, всіх вітаю. Дякую, що в таку прохолодну погоду ви зробили вибір прийти сюди. Я спочатку можна скажу, що Крим Медіа для мене дуже важливе медіа, хоча одним з моїх перших каналів, на якому я працювала, був телеканал АТР. Це для мене назавжди залишиться чимось особливим, а Крим Медіа для мене це таке місце, де я відчуваю себе суперкомфортно. Ми максимально френдлі, всі молоді, всі креативні, всі розумні. І, як сказав Асіф Бей, ми часто можемо не погоджуватись один з одним, але ми завжди розуміємось. Ми дуже багато, насправді, говоримо один з одним. І тому я би вас хотіла попросити, якщо вам є що розказати, якщо, можливо, ви хотіли б доєднатись до нас, в принципі, я думаю, що можна вести навіть колонку свою в нашому медіа. От, приходите до нас, ми тут насправді недалеко знаходимося, попити кави і так далі. Хто для мене обличчя вільного Криму? Насправді всі люди, які хоч щось, хоча б 1 копійку задонатили для Збройних сил України, аби вони звільнили наш Крим. Як сказали вже попередні спікери, багато людей в нашій команді, вони саме з Криму і не мають можливості зараз бачити зі своїми рідними, близькими, так само, як і я. Тому для мене кожна людина, яка говорить про Крим, це, власне, і є обличчям. Якщо говорити про проєкт «Обличчя вільного Криму», мені хотілося запрошувати цікавих людей, нетривіальних, говорити з ними не тільки, ви знаєте, кримські татари – це така політична нація, ми свідомі, мені здається, завжди так було, але мені хотілося розказати ще трішки більше про кримських татар, про нашу культуру, про те, які ми люди, як ми рефлексуємо на ту чи іншу тему, який в нас світогляд і так далі, і пофілософствувати. І мені здається, що потроху, давайте так, я не буду
зараз сказати, що обличчя вільного Криму зараз виглядає в тому вигляді, в якому б я його хотіла бачити, але ми маленькими кроками наближаємось до того. Тому я дуже вдячна насправді всім, хто дивиться проєкт «Обличчя вільного Криму», коментує, навіть коли пишуть не дуже хороші коментарі, я теж вам дуже вдячна. І, власне, сподіваюся, що разом переможемо. Так, я теж сподіваюся. В команді у мене така роль, я часто не погоджуюсь. Я також вже тут не погоджуюсь. Мені всі молоді, мені вже 42 роки. Наджей, я б хотів би прямо тут запропонувати тобі зробити наступне інтерв'ю. Не знаю, коли воно буде, але воно буде, я думаю, обов'язково буде, з Кязимом Аметовим. Це кримсько-татарський політв'язень, і це батько Наджії Аметової. І думаю, це було б дуже цікаво. А тепер я перейду до наступного слайду. Це я, власне, я трохи розповім про сам сайт. Для мене робота на цьому сайті, перш за все, це мене колись питав Імран, казав, що для вас робота в Кримньюз? Для мене, перш за все, це історія родин політв'язнів. Тому що я знаю, що ми говоримо про те, що ви тих затримали, але за кожну цю історію є відчуття. Да? І дуже часто буває те, що люди не стримують своїх сльоз, емоцій. І мені, як сказав Імран, потрібно, щоб ми були голосом Криму не просто так, а показували бачення кримських татар. І на процеси, які відбуваються в самій Україні, і поза її межами. Тому для мене дуже важливо, щоб ми саме висвітлювали з кримсько-татарського бачення все, що відбувається у світі. І так само ми висвітлюємо тюркський світ. У нас є колонки, і ми дуже раді. Я тут познайомився з хлопцем Антоном, який сидить на другому ряді. Він з Криму. Тобто ми хотіли би, щоб люди писали нам, говорили з нами, навіть просто приходили попити каву. І наступний слайд, він про інформаційну підтримку. Оскільки ми живемо в Києві, то ми дуже часто працюємо з Меджлісом кримськотатарського народу, з Кримським домом, і з багатьма інституціями, громадськими організаціями. І нещодавно, вірніше під час широкомасштабної агресії, кримські татари, вони беруть активну участь і в ЗСУ, в силах оборони. І нещодавно була створена така громадська ініціатива, як Кримський фронт. Це ініціатива задля допомоги силам оборони, ЗСУ, всім іншим силам оборони та людям, які проживають в прифронтовій зоні. Разом з ними ми були в Херсоні, в інших місцях, і тут присутній співкоординатор цієї ініціативи Фелікс Караєв. Я хотів би спитати у Фелікса, з якою метою був створений Кримський фронт і що вже вдалося досягти на цей час? В першу чергу, доброго дня, всіх вітаю, дуже приємно всіх вас бачити тут. Асів Бей, на ваше питання, коли була зроблена ця ініціатива? Ця ініціатива була з 2014 року, після повномасштабної окупації нашого вільного Криму. Ми вже працювали, але не було названня. А після февральських событий, після початку війни, в першу чергу ми скоординувалися і вивозили наших жінок, дітей з самих гарячих точок нашої країни. Ми вивезли, евакуювали більше 5 тисяч людей. И в это же время мы стали входить в гуманітарне сообщество і стали допомагати як військовим, так і постраждалим цієї війни. І до сих пор ми теж це робимо. А в яких містах ви були, розповісти? В яких містах? Ми були і
на Донецком направлении, Херсон, Николаев, Одесса. Ну, це нам все близько, но це дорога в наш вільний Крим, і ми, як сказати, більше в цьому напрямку працюємо. Але і Запоріжжя, тобто во всіх направленнях. Ну, є. Ви надаєте і гуманітарну допомогу? Так, ми і гуманітарну та допомогу військову. Угу. І я хотів би тут нагадати, що ми також приєдналися до Кримського фронту, до Нам цієї дуже це ініціативи. приємно, дякуємо. Будь ласка. От і останній слайд. Це про те, що я говорив, це наші соціальні мережі. Через них ви можете з нами зв'язатися, коментувати. Наші соціальні мережі веде Тетяна та Рустам Муратови. Вони не присутні тут, вони проживають за кордоном. І вони самі зробили цю чудову презентацію. Тож надсилайте ваші побажання, ваші пропозиції, дзвоніть. Той телефон це мій власний, то я буду радий з вами спілкуватися. Приходьте до нас, до редакції. От, якщо якісь питання, чи пропозиції, чи просто щось хочете сказати, ми будемо раді почути. Да, я, якщо можна, хотів би додати про наших партнерів. Кримський фронт, з вашого дозволу, звісно. Кримський фронт, як на мене, це об'єднання декількох кримсько-татарських ініціатив, організацій, і це така на сьогоднішній день рушійна сила не тільки гуманітарна, військова, але і інформаційна. Тому, звісно, ми доєдналися до Кримського фронту, стали частиною цієї ініціативи. І, звісно, ми дякуємо як Кримському фронту, так і іншим партнерам, таким як Фонд національного добробуту Криму, Астем Foundation, організації Турецької Республіки, ТІКА. Це організації, які нас підтримують систематично, дехто ситуативно, але ми як медіа відчуваємо підтримку, і ми, долучившись як до Кримського фронту, ми тепер можемо сміливо сказати, що ми один єдиний організм, одна єдина система, яка працює за одним вектором, немає ніяких взагалі не серед кого розбіжностей в цілях. В нас сьогодні ціль одна – це наш вільний Крим. І ми всі разом хочемо донести це до наших співвітчизників в Криму, що ми вже поруч. І як сказали члени нашої піар-команди, ми вже перемагаємо. Тобто давайте всі разом, тепер і вас закликаємо долучатися до цих ініціатив, і всіх наших глядачів, які зараз присутні на трансляції. Всі разом будемо як інформаційно, так і фізично, гуманітарно працювати для нашої перемоги. Так, в нас пріоритетний напрямок Крим. Це ні для кого не секрет. Да, я думаю, що ніхто ображатися не буде, але всі ми хочемо додому. І ми, як сказав Фелікс, возимо гуманітарну допомогу в Херсон, бо це дорога до Криму. Я б ще хотіла додати щодо нашої місії. Ми в Криму хочемо розказати людям, які відірвані від українського інфопростіру, про українців. Власне, тому ми робимо, наприклад, бліц-опитування на вулицях, і питаємось в українців про якісь дати, які там пов'язані з Кримом, з кримськими татарами. І таким чином, в кінці, якщо люди не знають, я завжди там кажу, корінні народи України – це кримські татари, караїми і кримчаки. І, власне, пояснюю, в чому різниця. Для українців ми розказуємо про Крим, кримських татар, нашу культуру. І тому мені здається, що зараз отой самий момент, коли ми маємо максимально цікавитись один з одним. Крим – це частина України. І я б хотіла, щоб кожна людина
про це не забувала. Крим – це не просто модно говорити, скоро ми поїдемо в Крим, там море і так далі. Крим – це частина нашої України. І тому я би хотіла, щоб кожен українець докладав максимально зусиль, щоб, я не знаю, знаходити інформацію про кримських татар, а тут вам навіть не треба знаходити ось, власне, посилання на наші медіа, де ви можете все прочитати. Тому, будь ласочка, давайте будемо трошечки свідомими. Дякую. Спасибі. Ну і на завершення я б хотів би сказати, сьогодні ровно 6 років, як я працюю в Кримньюз. Я міг би вважати, що це, в принципі, це презентація присвячена мені, але це не так. Тож, спасибо вам всім. Якщо є якісь питання чи пропозиції, будь ласка. По-перше, вітаю з перезапуском, з прекрасною ініціативою. Віта Пасічник, онлайн-журнал «Жіночі українки». У мене до вас запитання суто редакційне і таке, напевно, тенденційне. Ви ж відстежуєте топ-теми, топ-запити своєї аудиторії. От що б ви зараз за останній час виділили, що найбільше цікавить, тригерить вашу аудиторію кримських татар? Зразу опускаємо теми, які стосуються перемоги, звільнення Криму і військових дій. От чи відстежуєте? Цікаво, що саме зараз отакі 3 кити, які найбільше цікавлять, чи, можливо, 5 вашу аудиторію? Дуже хороше і дуже логічне запитання. Дуже дякую. Я думаю, що відповісти на це, я трохи зроблю таку деталізацію нашої аудиторії. Ми знаємо, по-перше, що у нас є аудиторія в Україні. Це як мінімум кримські татари, які знаходяться на материковій частині України. Це українці, які живуть на материковій частині України. І, звісно, ми знаємо, що в нас більше половини нашої аудиторії знаходиться в Криму. Як ми це визначаємо? Всі ви знаєте, що Крим – це досить сіра інтернет-зона, і для того, щоб увійти в якісь українські джерела або навіть в якісь соціальні мережі, наприклад, там Instagram, TikTok, користувач має вімкнути VPN. І коли ми вмикаємо VPN, як це працює? Нас перенаправляє на інший сервер, який знаходиться в іншому місті. І дуже часто кримських користувачів перенаправляє на російські сервери. І якщо, наприклад, ми будемо робити огляд аудиторії того ж Інстаграму, топ-міст, який нам покажуть, це Москва або інші російські міста. Більше 43% нашої аудиторії це Росія, як показує нам алгоритм Інстаграму. Я не кажу, що це Крим, да? Судячи по статистиці, які нам видають соцмережі. І з цього ми можемо зробити висновок, що нас дивляться в Криму. Також ми можемо зробити висновок, переглядаючи наші лайки, хто нас лайкає, коментарі, які нам пишуть. Тобто фідбек з Криму в нас є, він досить сильний. Тобто це не для кого не секрет, ви можете зайти прямо зараз на нашу сторінку в Інстаграмі і це передивитися. Що залітає, да, так скажемо, кримській аудиторії? По-перше, це якісь культурні проекти. По-друге, це спортивні події. Події, в яких немає прямого звинувачення, або новини, в яких немає прямого звинувачення Росії, або підтримки ЗСУ. Коли ми публікуємо такі новини, ми бачимо, що охоплення в цих постах досить велике, але взаємодія досить маленька. Люди бояться взаємодіяти, люди бояться ставити лайки і писати коментарі, бо це в Росії, це стаття, бо в Росії і в окупованому Криму це дуже небезпечно. Якщо казати про
українську аудиторію, то тут ситуація трошки інша. Звісно, в Україні дуже відслідковують, точніше, як показують наші соцмережі, дуже зацікавлені темою утисків кримських татар. Тобто навіть ці відео або публікації, які ми робимо про утиски, про затримання кримських татар в Криму, вони досить велике охоплення і показують, українська аудиторія показує свою зацікавленість цією темою. Як мінімум та, яка за нами стежить. Якось так. А скажіть, будь ласка, чи є, я просто ще не переглядала на оновлений сайт, можливо, ви згадали, що і в принципі велику частину публікацій присвячуєте тим, хто зазнає переслідування, а чи маєте ви якусь, можливо, правову платформу або ряд публікацій, які допомагають кримцям там якось захищати свої права? Або, відповідно, там якусь просвітницьку правову таку тематику вести, щоб захищати і забезпечувати якимось чином умовний оцей захист людей, які досі перебувають в Криму і потребують теж якогось елементарного захисту правового, про який я не знаю, чи можна взагалі говорити, але раптом. Так, дійсно. Консультації, можливо, про це юристи. говорити неможливо, я вам так скажу. Але ми українські медіа, по-перше, ми висвітлюємо і даємо тупо ті правові рекомендації, які дає українська держава. І, наприклад, якщо казати про перший відрізок повномасштабного вторгнення, тоді Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій дало рекомендації кримським татарам покидати окупований, не кримським татарам, вибачте, українським громадянам в Криму, покидати тимчасово окупований півострів через Росію. І Україна не буде притягувати до відповідальності тих громадян, які незаконно, фактично незаконно перетнули український кордон і виїхали на територію Росії. Тобто подібні речі ми, звісно, висвітлюємо. Також в нас в команді є журналіст Анвар Деркач, який займається, в принципі, це його специфіка, він в цьому дуже сильно розбирається, і він досить часто дає подібні публікації, де висвітлює, по-перше, утиски кримських татар, утиски мусульман не тільки в Криму, але й в Росії. І в нього є досить велика кількість правових рекомендацій, які він там теж висвітлює. Дякую, дуже успіхів вам. Дякую. Можливо, ще запитання? Я думаю, все тут. Я прошу поговорити. Ми можемо поговорити, якщо в нас є час. 15 хвилин нам сказали. Будь ласка, тоді ще наступне питання. А от у нас там аудиторія ваша розподіляється таким чином. Це Україна, Крим, частково Росія, а Захід, Європа, Америка. Чи є там така достатня частина аудиторії? Так, приблизно до 25% нашої аудиторії це є країни Євросоюзу, це є країни, це Сполучені Штати Америки, Канада, бо там теж досить велика спільнота як кримських татар, так і українців. Звісно, показують нам в статистиці, що в нас є в залучених країни Середньої Азії. Ну і, звісно, ми не можемо сказати про Туреччину, бо в Туреччині в нас взагалі працює окрема редакція, в якої дуже велике охоплення. І саме тюркський світ, про який я вже казав раніше, в повній мірі відносно, звісно, охоплює саме Крим Хабер Аjansı, агентство «Кримські новини», яке знаходиться в Анкарі. Дякую. А чи співпрацюєте ви? І якщо співпрацюєте, то як? У нас же є офіційне представництво, представник президента в Криму, так? Теж, до речі, пані.
Це до гендерної рівності. Зараз дуже популярна тема. Чи от співпрацюєте з офіційною владою, з представниками, і яким чином ця взаємодія вибудовується? Ви знаєте, я зараз скажу, а потім я б хотів, щоб ви відповіли на це питання. У кожного ЗМІ є своя цільова аудиторія і свої цільові інсайдери. І от саме представництво президента України в Автономній Республіці Крим – це наш цільовий інсайдер, так скажу. Тобто, звісно, всі новини, які і всі заяви, які виходять з цієї інституції, ми це оперативно висвітлюємо. Так, дійсно. Так, все правильно. Крім цього, що ми дуже тісно співпрацюємо з прокуратурою Автономної Республіки Крим, ми висвітлюємо також діяльність всіх державних органів. Ну і це дуже, я думаю, природне, що ми висвітлюємо діяльність Міністерства оборони. Ми дуже раді тому, що кримський татарин очолив таку високу посаду, до цього це не було. І у нас також є державне підприємство «Медичні закупівлі», яке також очолює кримський татарин. Його звати Едем Адаманов, здається. Тож співпраця йде і не тільки там, де є кримські татари, але з цими державними органами, тому що це дуже важливо передавати саме такі актуальні новини, які пов'язані з Кримом. Розумієте ще в чому річ? Коли ми кажемо про ті інституції або організації, які очолюють або в яких працюють кримські татари, в нас сьогодні це Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони, Агентство з питань медичних закупівель, я правильно, якщо правильно назвав, да? Це чому важливо? Не тільки тому, що там кримські татари, і от ми розказуємо про кримських татар. Ні. По-перше, це важливо тому, що ми показуємо, що кримські татари такі ж самі громадяни України, як і всі інші, чого не показується в Росії. І кримські татари можуть досягати так само, як і всі інші. І Україна – це дійсно перспективна і цивілізована країна. Тобто, це має бути настільки елементарно, як, наприклад, сьогодні ми знаємо, що Риші Сунак – це прем'єр-міністр Великої Британії. І це прогресивна країна, і Україна теж прогресивна країна. І таким чином, коли ми розказуємо про кримських татар або про інституції, які очолюють або в яких є кримські татари, ми даємо посил в Крим. Не забувайте те, що все ж таки Україна – це прогресивна держава, в Україні поважають всіх. Це, я думаю, такий потужний меседж. Скажу чесно, відверто, Україна з кожним роком втрачає аудиторію в Криму, втрачає відсоток лояльності в Криму. Бо російська машина пропаганди дуже активно працює. І ми маємо хоч щось робити. Але, наприклад, ми знаємо, як робити, і з ким працювати, і куди йти. Ви хотіли щось додати? Все гарно. Дякую. Я трохи додам те, що дійсно, як Україна така толерантна, так і в редакції, бо головний редактор взагалі не кримський татарин, а азербайджанець. Що саме? Це прекрасно, це до питання денацифікації, якою нам розмахували сусіди. Дякую дуже. На цьому все. Спасибі вам всім. Дякую.